Так, що ж, друзі. О, Артур, привіт. Всім привіт, друзі. Всіх радий бачити. Мене звати Олексій, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами Одіссея. Я маю надію, що ми сьогодні допройдемо другу главу. Другу главу ми допройдемо і почнемо третю, щоб відкрити мені доступ до нової карти, і щоб я міг там трошечки побігати поза межами трансляції. Значить, не будемо тут багато говорити. Ось, думаю, зразу почнемо. Бачите, в мене вже зима, в мене вже новорічний, можна сказати, настрій трошечки. Ось така в мене гарна ця, я зараз подивлюся, як воно виглядає все на цьому. Як воно виглядає все на цьому. Ось так ще зробимо. От. О, ще сніжочок додався. Все, зашибісь. Все дуже добре. Так, це ми тоді ось так ось згортаємо. Значить, нагадаю, минулого разу ми з вами зустріли Елпінора. Елпінор — це один з перших. Була рада мала, типу, ти про цей? Про подаруночки, звичайно була рада. Звичайно, вона була рада. Вона ще дуже багато їх отримала сьогодні, і в садочку, і ще й від бабусь, і там взагалі сьогодні стільки подаруночків. От. Елпінор — це один із перших з культу космосу, кого ми вбили, навіть перший. Ось, і зараз ми з ним ідемо. Нам треба просто цього добити. Одного залишився в нас. Тобто в мене ось. Павші ветерани. Все. Павші культисти, оце залишився ділець. Павші стражі вже несуть свою варту на цих. Таке щось темне, чи щось таке, щось я не можу зрозуміти. Чи просто що я не звик, що в мене така кругла камера і така маленька. От, вони вже несуть варту на воротах царства мертвих. Все, погнали. Так, ми, до речі... тут дивіться, у нас тут така... Зараз швиденько ми пройдемо, в принципі, це. Значить, у нас тут є, декілька розломів. Ми зараз їх позакриваємо. Раз розлом і два розлом, да? Да. Погнали, ми не будемо тут сильно цього. Так, щось там Макс скинув. Макс щось скинув. Я, до речі, так і не подивився поки що цей. Не подивився трейлер GTA 6, я так досі не подивився його. Так, мені треба забрати 2 скарби і закрити 2 розломи Тартара. Значить, одну скриню я бачу, а друга? Ага, ось і друга. Значить, я зібрав уже, мені туди якраз таки. Я зібрав сет павших. В принципі, тут нема сенсу насправді, тому що я їх коснути не зможу. Ось, тому треба одразу бігти і активувати розлом. Активувати треба розлом. А от тепер можна їх бити. Є. Так, ще. Ех, попав, ти подиви. Так, а ще один, є? Я маю на увазі такий. Он де він. Он де він, не бачу тебе. Я бачу тебе. Ти що думаєш, я тебе не бачу, скотиняку? Ти подиви, як він відвернувся. Ай!
Та здохнете вже, господи. Дякую. Так, і другий розлом. Другий розлом. Ага, бачу. Привіт, Діма, привіт. Ні, сьогодні в нас цей Одіссея. Так, хлопці. Так, це і є, добре. Зацініть, до речі, яка в мене вже новорічна це, бачите? Угу. Так, ага, бачу. Є, все ж таки я отримав, а ну чекайте. Да, закрити всі розломи Тартара. Все. Це дуже добре. І 5 очок у мене, до речі. 5 очок. Так, чекай, мені треба ж забрати. Як мені виситься на ялинці, дуже добре. Дуже добре. Це ще з минулого, до речі, це ще коли я на Twitch стрімив. У мене це оформлення позалишалося. Думаю, додам, подивимося, що з цього вийде. Сніжочок я додав, до речі, тільки сьогодні. Я знайшов сніжочок і додав сніжочок. Так, це десь там по цьому, да? Можна, в принципі, ці здібності качнути. Значить, що у нас там є? У нас, я качаю собі воїн. 11 з 20. 11 з 20. Раз, два, три, 4. І раз. Ні, ти що, я дуже добре тримаюся. Щось не туди я завітав. До речі, як по якості, все нормально, нічого не. А як мені туди потрапити, скажіть мені, будь ласка. По звуку, по якості відео, все норм. Так, а почекай, як же мені туди потрапити? Я щось не зрозумів. Що це за завісою? Чекай, може все ж таки десь тут я щось не просканував? Ні, походу це за завісою. Тобі норм, все. Все, це дуже добре. Добре, пішли. Якщо що, будемо потім шукати. Fabulous. Ти не маєш цей нічого планувати. Все, ти не маєш нічого планувати. До речі, Миколайчик мені сьогодні приніс ось такого котика. Він такий сквіший, котик сквіша. Та ти що, це мій мут по житті. Let's go. А хто зі мною битися буде? А. Я нічого не бачу. Я не бачу ніхера. Ай! Ти що робиш? Коту принесли котика. Да. Саме так. Та що таке? Ти можеш з ним розібратися вже? В тебе з голови стерчить ця. Якщо що. Стріла.
Молока! А, тут за Монгер? А, вони тут будуть з'являтися, все, я зрозумів. Я ж то думав, блін. Молока! Monger! Ugly in life, ugly in death. Hades wants you back in Tartarus, where you belong. Hades doesn't fucking care! What's the fighting for you? This time, I'll tear you to shreds. Нормально він так падає. You fought better the first time I killed you. I'm going to do to you what I wanted to do to your mother. Да скільки у вас туточки, боже. Молока! Та ви подивись, та йомаю. Dinner's been waiting for your head. А, це я походу вбив цього, да? Угу. Я походу тут всі призи отримав, треба зараз буде, до речі, глянути. Де ти? Де ти подивись? Куди ти побіг? Є. Треба ж добити його, йомна. Треба. Люблять ще як. Чел стоїть, чекає. Стоп! Ти куди? Я не забрав, блін, цей. Мені доведеться повертатись. Фак. Куди ти його несеш? We make a good pair. At first I was worried you wouldn't stick to the plan. You haven't been very trusting of me. Can you really blame me? You and the cult destroyed my life. I understand, but tell me you see that I've changed. That I'm trying to do good in death, where I failed in life. I cannot move on without your acceptance. Типу, він мені допоміг? Він мені допоміг. Але чи можемо ми довіряти йому? Я щось не впевнений, якщо чесно. Добре. Йди з Богом. Suppose you have changed a bit. My dear eagle bearer, you have no idea what your forgiveness means to me. Who said anything about forgiveness? I feel as though I can finally move on. Hades! We returned the monger to Tartarus for you, just as you asked. I made no such request. But you referred to the monger as a thorn in your side. And you inferred that I wanted him returned. Clearly you still have much to learn, Elpinor. We'll discuss this later at my palace.
Still, I'm on my way to eternal peace, thanks to you. I believe you're forgetting something, brother. Why would you help your enemy find peace? I thought you and El Pinor were working together. El Pinor was merely a means to further along your far more interesting journey. Any chance this means you'll teach me more about the staff now? Patience, Keeper. A few more twists are still to come along your path. I'm looking forward to seeing how it all plays out. You used El Pinor as some sort of trial for me. Close. But the fates wove your path with a defter hand than that. What are you talking about? You'll know soon enough. Чрево гей. Добре, ну, в принципі, я там вже все виконав. Так що, по суті, в мене залишається одне завдання. Єдине, що я не можу зрозуміти, типу... Блін, я аж тут? Стоп, ось. Ось тут я не забрав. Блін. Це мені заново треба туди тулити. I'm on fucking fire. Знову шахеди. Щоб ви повиздихали, бляха, зі своїми грьобаними шахедами. А на що я це зробив? Мені цікаво, що Ікар тут з нами, типу. А, ну, в принципі, ми можемо тут спуститися. От із-за одної скрині, розумієте? Із-за однієї скрині мені треба, бляха, туди повертатися. Все інше я вже виконав. Всі інші завдання, я вже відкрив карту, все зробив. В принципі, я так і думав, що тут недовге буде завдання. І нарешті ми покинемо це місце. Цікаво, куди ми відправимося далі. В принципі, нам показали Посейдона, можливо, нас відправлять і в Атлантиду. Ну, це було б логічно, бо Посейдона ми вже бачили. Ну і трошки униленьке, як я казав минулого разу. Наскільки мені сподобався Елізіум, наскільки воно тут, коротше, оце все фу-фу-фу. Так, я там, до речі, цікаво. Призи. Не зрозумів. Так, стоп. На хвилиночку, мені просто цікаво. Епізод 2. Ні, не оце. А що я не отримав? Свергніть царя? Це якого? Це Аїда? Всі, да, сильніше всіх. Закройте всі розломи. А, ну все, я, в принципі, все майже зробив. Та тут нікого нема, не цей. Не парся. Я потім зможу іншу... Я ж поставив на свої обладунки, поставив гравіровку, яка дає мені можливість проходити через всю завісу. О!
Опа. Чел такий. Чекав. Все. Хе-хе. Все, є. Так, до речі, я ж можу звідси, по-моєму, переміститися. В принципі, мені от сюди. А хоча що мені переміщуватись? У мене ж одне завдання, правильно залишилось? Да, у мене одне завдання залишилось. Павших я всіх переміг. Да. Погнали. Ми все зробили, ми поставили всіх стражів, ми допомогли Харону. Ми отримали покращення на наш спис. Точніше, не спис, а посух цього Гермеса Трисмегіста. Так що, в принципі, ми можемо продовжувати нашу Одіссею далі. Маю надію, що не так багато в мене в принципі, скільки в мене зайняло проходження? Ми ж того разу тільки почали, правильно? Другу главу. Ми тільки почали другу главу. А це значить, що я просто відкрив карту, повиконував додаткові завдання, і, в принципі, ми готові рухатися далі. Можливо, так буде і з третьою главою. Я дуже хочу на це сподіватися, тому що я вже хочу Вальгалу проходити. Так, де моя конячка? В додаткових завданнях, до речі, хто мене тут слухає, можливо, мене Тіма слухає. В додаткових завданнях тут було... Я зустрів Фебу і зустрів Брасіда. Я не міг зупинитися, тому що, по-перше, було дуже цікаво, а по-друге, вже почав. Я там вже виконав декілька завдань. Я думав, що це, типу, залишити на потім, але потім вирішив, що там насправді нічого цікавого як такого не було. Там треба було просто перемістити Брасіда в Елізіум і Фебу в Елізіум. Все. Сказати, що там щось було дуже складно або дуже якось цікаво. Просто сам по собі факт, що ми саме чомусь тут зустріли Брасіда, який помер смертю хоробрих. В принципі, він, тартар не для нього. І Фебо. О, ж це ж цей. Це ж цей, до речі. Теж з культу космосу. Cassandra returns. Victory returns. Звичайно, дивився на панталон. Where's your brother? Not here to settle any bets? It's already been settled. He lost. The gates have their guardians, Haron's lost souls have found peace. Now, tell me what you know about the staff. I never promised you that. I promised to fulfill your destiny. Брасід, до речі... Брасід вбив жінку, яка заступилася за свого чоловіка, а вона була вагітна. І він, типу, про це не знав, і йому треба було воз'єднати дитину, яка не народилася, з цим, і потім перемогти в кінці себе, свого злого цього. Зле его, скажімо так. Але чому Феба потрапила сюди, я так і не зрозумів. Типу, вона нічого поганого не встигла зробити. Єдине, що вона шукала своїх батьків. Вона була, по-моєму, в Елізіумі, але направилась в Тартар, типу, шукати батьків. Але виявилося, що коли вона сюди прийшла, вони вже якимось чином, типу, туди перейшли. Ну, наскільки я так зрозумів. І, в принципі... Mastering the staff is my destiny, and you're going to show me. You were never in a position to bargain with me. Your life was mine. The moment you killed Cerberus, I could have had anyone place guardians at those gates. Truth is, I needed you to grow accustomed. What are you talking about? Oh, did I not mention? I have a fifth gate.
And you're going to spend the rest of eternity привіт. protecting it. That is your destiny. Все добре. I didn't Все bow добре, to скажи. your wife, and I won't bow to you. Я буду битися за Аїдом? You fucking bow. Я буду битися за Аїдом. Все добре, Саш. А в тебе як справи? Він якийсь підсилений? Shame it has to end this way. You would have made an excellent to my dead hero collection. Collect this. Ух, це було файно. А ну, чекаємо. О, хорошо як. Та ти що? А, я це йому збив тільки цю штуку, так? Ух. Ай, ти, коротше, цього. Навіть не думай. All you pathetic humans end up here eventually. Why fight it? А ти що думав? Може їх якось бувати? Ні, не може. Треба трошки адреналіну піднакопичити. Last time. Work for me or suffer forever. Listening to you? I've suffered enough. Ой, мене адреналін забирає. Лайно. Упс. Ай! А чого ти з цим ходиш, алло? Нормально ми так за Аїду, бляха, навалюємо, ти подиви. От і все. О, я забрав у нього палач Аїда. Ви бачите? А що таке? А що таке, Аїд? А що? Щось не так? Боляче? I don't see what's funny. You act like any of this matters. But you're a prisoner wherever Prisoner. you are. Malaka! А, ось я, походу, отримав. А, булаву візьмеш чи що? Я там не тільки булаву, я там ще й забрав цей шолом його. Victoria, what did you do? You guys okay down there? Cut the comms!
This has gone way too far. I'm shutting this down. I can handle it. You're not acting like yourself. You're acting like a child. Look at you. Can't you see what the staff is doing? Plugging into Themos' memories. Letting you run rogue in the underworld? It's the bleeding effect. It's hurting you. You need to stop. Бібо. Give it back, now. No. It's me or the staff. You have to choose. Let go! It's not worth it. This is for your own. Get up, Victoria. Офігеть. Ти взагалі що це, да, Лейла? Victoria? No. There must be some mistake. It was an accident. Засвистіла фляга, та-да. I don't know what happened to me. The heir of memories would never do this. Do this. Victoria was my friend. It wasn't me. This won't work. I need time. You think I did this on purpose? It was the staff, Alethea. I'm not a bad person. I don't kill. The heir of memories in my vision had foresight. Your reaction was entirely human and inhumane. I fear you'll learn nothing from what I've created for you. I am the heir of memories. I can control the staff. Listen to me. I know I can do it. That is not for you to decide. I decide your worthiness. Though it may be too late for that. Fine. I'll go for a while. Just don't let anything happen to her, okay? And don't leave. Please. I'll be back. I'm not going anywhere. Damn it. I'm sorry, Victoria. But I can't quit now. Ти, звісно, наламала, друг, хочу тобі сказати, Лейла. Наламала. Це ненормально. Дун-дун-дун-дун-дун. Так, зараз. Дун-дун-дун-дун. А куди я йду? Ага. Back so soon? Alethea, I know I wasn't gone long in the Animus, but I couldn't wait. I've been thinking about whether or not I should let you continue. And I have my answer, but I'm afraid you won't like it. Don't tell me I can't go into the third simulation. I'm sorry, Layla. I made a miscalculation, and I factored you in when it was a mistake to do so. I see that clearly now. It's time for you to leave Atlantis. You can't do this. Not now! I've seen Elysium and the Underworld. You can't take that away. If I'd known this reality would go the direction it did, you wouldn't have seen any of it. You're too human. Your DNA has succumbed to the corrupting nature of the staff. Listen, I know the bleeding effect is real, and accessing Themos' memory did affect me. But I've studied Isu artifacts. This is the last stage of my trials. When it's over, my DNA will be able to overcome the staff's control. Perhaps. But you won't see that through. My simulations are closed to you. I'm really sorry, Alethea, for everything up until now. You had such high hopes for me. I did, yes. But that was my own fault. I should never have let you go down this path. No, that's the thing. You were right. You saw something in me that I'd be the one to bring balance. And I still can if you let me. Even if I were to let you in, your doctor is dead. If I could take that back, I would. But I can't. And I have to keep going. From her calculations, your body wouldn't be able to withstand the simulations. My body is fine.
The staff kept Cassandra alive for thousands of years. I've got a protection guarantee. Your mind is a different story altogether. You don't have the sense to see its degradation. When you break it down, this staff heals Alethea. I could come out of this smarter, more in control. Invincible. That's quite a leap in logic. Just let me see for myself. Please. Go. Oh my god, thank you. О май гад, Won't thank regret you. this. Here we go. I'll see you inside. О май гад, thank you. Цікаво, хто буде в третьому. Нічого здається, що Посейдон. Хоча... Да, зразу така, типу, thank you, oh my god. Все в тіктоці, да? Нас вже немножечко піснуло. Так, нас дуже грубо прервали, да, коли ми давали в... Я кажу, що Посейдон. That's enough! No need to shout. This isn't your domain, brother. Hades has nothing left to offer you. You are never meant to stay here, nor Elysium. You didn't belong on Kefalonia, and you didn't belong in Sparta. I can offer you a place Я ж кажу Атлантида, бляха, у Посейдона. Та ти що там? Atlantis awaits. Anywhere's better than here. I won't forget this. А, глянуть потім булаву і шапку. No! Його втягнуло в тартар? Так він і так же ж в тартарі. Щось не зрозумів. Ха, водичка. There's no need for that here. You're safe. I've heard that before. Отож. Що там атакували, що там атакували. This isn't like any other you've been. There's no Persephone, no Hades. Just you. Just me. Dikastis Vasilevs, the grand adjudicator Dikast of Vasilevs? all Atlantis. But to you, I am Poseidon. What I'm offering you, keeper of the staff, is a place at my side. Join me as my Dikastis. What the fuck is Dikast Басилевс? Басивневс. Басифулепс. А русалки будуть? Що будуть русалки без питань? Дай вгадаю, цей тризубчик стане моїм, правильно? This place is the real Atlantis. I mean, it's intact. I thought the city was destroyed. Every 7 years, our great city begins a new cycle, if judged to be imperfect. And who's the judge? Before your arrival, it was my decision alone. Now that I have you at my side, I intend for this cycle to last an eternity. Що таке Дікаст? If you're the Dikastis Vasilevs, you expect me to be... Because this, the judge, Крутий дупа Василь. be my hand in laying and enforcing Серьезно? judgment in Atlantis. Well, I must warn you that I'm not always right. I was both surprised and encouraged by your actions in the underworld. Fortunes were exchanged Прутин дупа in Василь. response to your choices. But trust Кассандра, that ти I будеш learned Прутин дупа your Василь. reverence to justice is true.
Hades must have told you about my staff. He didn't have to. As is the way with all heroes, your journey has become the stuff of Atlantean legend. Then you know my staff is the reason I'm here. I need to learn how to master it. This land is a paradise of power for those with Isu devices, but all in good time. So you expect me to live among you? A home among gods? Gods? We are much more than the human conception of gods. Your father called us the ones who came before, but as Alethea told you, we are the issue. You know about my staff, Pythagoras, and Alethea? I'm starting to feel very watched. Your trials in both Elysium and the underworld, no, your triumphs there are known to us. My trials forced me into rebellion. They made me face the dead. My hardships make me a good least. Дік Ас We don't Васильєвс. always choose our path, but in this case, Путин you дупа will Василь. not choose for you. You possess both DNA strands, the best of humans Да. and Isu. I have no doubt that you are our Ти mutual прям перекладач, Діма. Я справді відмовлятися від допомоги Посейдона. Я готовий. It's an honor. Where do I start? Humans have 5 senses to understand the world around them. We have been blessed a 6th. Knowledge. No. It is not merely your vision of the ego. The essence of that sense sleeps now. But it can be awoken in Atlantis. Your stuff is more than a key. It's a bridge between who you are now and who you must become. And if I fully awaken this sixth sense, I'll have mastered the staff? That and more. Come, let me show you. I accessed power sources in Elysium and the underworld. They helped my knowledge, I think, but they haven't changed my senses. In Atlantis, you'll find the sources that awaken your new sense much more concentrated. Not only will your knowledge grow here, but it will Мені thrive. подобається, що він допомагає їй Find йти. 3 such sources once you leave this palace. Ну, скоріш за все, що це не просто так, і щось у нього якась своя мета. Doesn't look like anyone can get through. It's blocked to those who haven't full access to our knowledge. Find the source of that knowledge within this palace. Кар за мною в Try будь-яку to цю. pass through once you do. Знання Ісу. Знання Ісу, яке вони називали шостим чуттям, можна збирати, взаємодіючи з різними артефактами Ісу. Дані з храні кодексу Ісу. Артефакти Ісу Атлантиді, окей. Ну, Дікас це, скоріш за все, що щось в його якійсь інтерпретації. Тут на його. Тут все. Так, завдання. Ласкаво просимо додому. Окей, спорядження. Значить, нам він дав ось це. Шанс крита тепер діє на потужність стихій. 32% шкоди від вогню. Ні, він прикольний, але ж, ну, зрозуміло, що... Зрозуміло, що що мій меч Атлантиди, до речі, в мене ж меч Атлантиди, він набагато кращий в цьому плані. Так, що за шапку він мені дав? 100% одиниць шкоди від факелів. Клас. Супер. Привіт, Макс, привіт. Так, треба вивчити кодекс. Alethea? What are you doing in here? You needed intervention. I couldn't stop you physically, but perhaps I can make you understand through technical means. No, I've got this. Stay out of it. Ми прибули в Атлантиду, якщо що. Угу.
Ага, тут я не пройду. Ай! Ой, щось не туди я поліз. Все, не туди. Ти про що, Макс? А, що Атлантида? А ти що думав, що буде? Я так і думав, що буде Атлантида. Ну, Зевс тут не з'являвся, а Посейдон у нас з'являвся. Strange. But it feels like the stuff is becoming a part of Обов'язки me. Дікаста. I think I'm starting to understand. It's like I can feel issue memories and hear their wisdom. Ага. А, ти про дуйчик. Ні, мені здається, що просто ж може якийсь невдалий, бо я бачив якогось. Я десь бачив, що в принципі. Так все, поговоріть з Посейдоном. Що начебто воно не повинно бути. Та злізай. Злізай. Злізай, тобі кажу. О. Новенький світ. Ну да, може бути таке, що це може просто ціна така маленька, в принципі, бо я бачив, є, ну, типу, я огляди дивився, там є більш дорожчі версії, типу, там 900 гривень, наприклад, і там кажуть, що там аж 8 може бути, там 6 чи 8. Ні, 6, здається, 6. Кара Атлантиди. Ну да, да. I don't know what you meant about the sources being more concentrated. I feel different. Many things are different here, Dicastis. You'll discover that in time. Atlantis awaits you. I have one rule that is absolute. Our technology cannot be used on my human civilians. Their bodies cannot withstand the power. The Isu know this above all. So, I'm free to go? What task should the Dicastis do first? Even Atlantis 6-8 is not FPS? a Це ти про perfect що? society. It yearns for balance. So be that balance. Then when your role as guide to the people is fulfilled, it may well be perfection. Don't worry. You've already earned my respect, which is a trial in itself. Dicastis, His Eminence Atlas humbly requests that you join him at his Doma to discuss a matter of grave Atlant? importance. Right. I'll make sure to stop by. His Eminence? Жезл Дікаст. This place is more kings than Sparta. А, я дивився було, зараз ще раз подивимось. Трейлер GTA, там був банер 69, це круто, але спробуйте 99. Урон від посоха становиться оглушаючим. Дивись, значить, нам він дав. По-перше, нам дали ось цей. Жезл Дікаст. Тут шанс критичного удару тепер діє на потужність стихій. Але мені оце сподобалось. От зараз подивимося, як мені місцина, бо я ще ж тільки зайшов. 100% одиниць урону від факелів. А, до речі, пройшов я, коротше, там було таке фіолетовеньке завдання, типу, відпустка. Відпустка. Те, що мені Вова ще казав, що проходити в самому кінці. Сказати, що я розчарований, нічого не сказати. Там таке завдання а-ля Варнава вирішив Кассандрі разом з цим. Як ми з ним
подорожували. Неважливо. Зробити карту начебто скарбів на острові Корфу. І ми там почали шукати ці скарби і вийшли на якісь там на якихось піратів, коротше, ми цих піратів завалили. А потім відбулася така діч, типу, все ж таки скарб був, і це був артефакт Ісу, типу яблуко Едема. Але коли ми наблизились до нього, то цей спис Леоніда втратив свою силу. І назавжди. Тобто це назавжди. Чому його це завдання треба було проходити в кінці? Тому що в кінці цього завдання, типу, йдуть титри. Вже йдуть титри. Прям титри кінець гри. І показується, як Кассандра кладе з сувої цього філософа, який з нами подорожував, кладе в Олександрійську бібліотеку в Єгипті. І вона там сказала, що я поїду в Єгипет, мені треба шукати нову зброю. Тому що її спис став, ну, типу, бездієвим. І там була ось така шляпа була. Дуже захисна шляпа фалії. Плюс 99% супротиву сонячним опікам. Теж я так поржав з цього. Сказати, що воно там було цікаво? Ні, абсолютно не цікаво. Мені не сподобалось. Та ти подивися. Дивіться, тут прям внутрішнє коло, середнє коло і зовнішнє коло. Клас. Опа, що це за золотий знак питання? Так, по-перше, треба що? Правильно. Дворець Посейдона. По-перше, треба... А як туди залізти? Треба зробити все, як нам вимагає цей. Нам потрібно... дослідити все. Подивимося зараз, як воно виглядає з висоти. Аванпост. Маю надію, що ця глава не буде великою, типу. Ну, все одно я розумію, що мені треба буде побігати карту повідкривати. Тобто навіть якщо ми зараз повиконуємо завдання і виконуємо, хто знає. Бо насправді завдання в царстві мертвих дуже і дуже короткі. Ну, типу, основні завдання. Враховуючи, що я ж кажу, ми там трошки побігали минулої трансляції, я майже все повідкривав за межами трансляції, там всю карту повідкривав. Все як потрібно, да. Всю карту повідкривав, там виконував декілька додаткових завдань, і по суті нам залишилось там з Елпінором побігати. Ми побігали, вбили дільця, я вбив усіх павших, побив Аїда. До речі, Макс, якщо що, захочеш, передивишся, як я там наваляв Аїду. А куди мені ще вище, чи що? Бляха, мені не сюди. Я стільки повз. Та ні, не одною тичкою. Треба було трошечки побігати, звичайно, але, в принципі, сказати, що якось мені було складно. Бляха, я стільки повз. Сволота, я стільки повз. О, зато дельфінчики побачили. Та ні, чекай, блін. Боже, скільки ж мені повсти знову, йо-майо. Не смішно, як каже моя дитина. Не смішно. Вона мені, тато, це не смішно. Оце, до речі, мені менше... О, це в мене, я ж зараз синдикат проходжу, ну, типу, сам для себе, просто подобається. І я почав розуміти, що керування в синдикаті, а-ля керування в Unity, а-ля керування в Black Flag і так далі, воно кончене, ущербне, і воно мені дуже не подобається. Бо те, що там витворяє Джейкоб і Іві, коли я кажу лізьте вперед,
Буває таке, що, знаєте, я кажу, лізь вперед, а вона така, коротше, стоїть, а я ще коли на бігбенд ліз. Стоїть, і така херак вниз впала. Я такий, клас, чого б ні? Саме ж те, що я хотів. Залізь, будь ласка, бляха, не застрибуй. Так. Та ти шо? Та ти шо? Блін, ну гарно, ну погодьтесь, гарно. Іві, звичайно, ти що? Ні, Джейкоб мені подобається. Насправді вони зробили дуже харизматичних головних героїв. Серйозно. Що Джейкоб, що Іві мені дуже подобається. Звичайно, що мені Іві подобається більше, тому що вона дівчинка. Але Джейкоб мені подобається своєю ось такою, типу, знаєте, борзотою і дерзостю. Так. Це зрозумів, що це якраз таки завдання. Все, погнали по завданнях. Погнали по завданнях. А, ні, тут додаткове завдання, да? Да, тут додаткове завдання. Чекай. Це ще нижче? Це ще нижче. Да, вона там повністю підтримує всі ці цілі асасинів, в той самий час, як Джейкоб такий, типу, я буду сколачувати банду. Хорош. Це було гарно. Так вони так і зробили, там же ж вони зробили, я вже там прокачав Іві на максимум, Джейкоба на максимум. Джейкоб більш такий танк, знаєте. В той самий час, як... Прям всі вже знають. Прикольно в якийсь момент зрозуміти, що на тебе ніхто не полює, а навпаки тобі дали, можна сказати, необмежену владу. Тому що, я так зрозумів, я намісник, типу. Точніше, Касандра не. Да, а це улюблені завдання Женьки. Улюблені завдання, ці жахливі злочини. І ми їх виконували в першу чергу. Насправді мені подобається, що DLC Джека Різника, коли там до кінця не знаєш взагалі, хто Джек Різник, і ти такий, типу, починаєш підозрювати про декого. Арті. Не Артур Конан Дойл, а Арті. You've arrived. I'm honored that the Castis would accept my humble request. Ні, Джейкоб він такий. You're Atlas, I take it. In the flesh. Він мускули. Джейкоб мускули, Іві розум. I'm sure you're very busy. The burden my father gave you is not a light one. А, Посейдон його батько. I seem to have a lot to do around here thanks to Poseidon. О, If I Микито. can help, I will. Микито, привіт, друже. As my messenger Ой. stressed, the situation is dire. The Vicastis is just who I need. Як справи? Як настрій? It's my brothers, the Archons. They have issues with the human populations under their control. Tensions between Isu and humans are mounting. Without order, the problems will grow severe. I'll try and use my position to help them where I can. Find Hadiros, Amphiris, and Azeas. Through your shining example, I hope they learn the valuable lessons in discipline they so desperately need. У нього є If I брати. help them, you're hoping it'll maintain the peace between Isu and humans. That's the plan. Poseidon should have known they weren't ready for the responsibility an Archon bears. But that's his failing. Tell me about Gaviros. You'll find him near the arena, hard at work planning his next exhilarating spectacle, I'm sure. What should I know about Amphiris? He's probably Мені здається, що тут буде велика голова. Make sure you don't sneak up on him. He's quite jumpy. Так, Макс, це ж не так швидко робиться. Who is he? You'll find dear Azais wherever there is humanitarian work to be done. А, я думав, не оновив. Він оновив Кіберпанк? Ні, я вже оновив. У мене сьогодні я в день поставив його, якраз за декілька годин від мене We оновився. have Archons where I'm from.
Do they fulfill the same duties? Та я думаю. They are charged with overseeing and ruling the humans of Atlantis. Найближчим часом Doing щось all буде? comfortably and peacefully, a job at which I fear they're failing. There always seems to be unrest between the two races. The underworld and Elysium were no different. Time passes and tensions keep building. I expected my father to handle it, but Atlantis grows steadily worse, and no one wants to see what could happen if precautions are not taken. I'll find the others. Дякую, мені Make зрозуміло, sure все. their problems are taken care of. Поклонитися чи що? Чи що? Що він хотів від мене? Так, добре. Значить, що в нас далі? Зето декілька завдань. Найближче до наш пацієнт з Атлантиди. Знайдіть Азаеса і поговоріть з ним. Дікас Атлантиди. Давайте тоді. А це що? Знайти ці. Досягнути першого ступеня знань? Погнали, пацієнт з Атлантиди. Він мені сюди казав йти, чи що? О, ви подивіться. А казали, тільки Ісус може так робити. Це я недавно почув, коротше, це якийсь такий жартик. Кажуть, що, типу, уявіть, що магія існувала. Типу, як Хогвартс і так далі. І такий побачили, що Ісус там перетворює воду на вино. І такий, та ще це якісь дешеві понти. Так, в першу чергу йдемо сюди. Будемо відкривати, звичайно ж, карту. Будемо відкривати точки переміщення. Царські казарми. Я зрозумів, да. Я взагалі, якщо чесно, не дуже. Ну, не то, що не дуже сподіваюся, я дуже сподіваюся тебе побачити, але я розумію, що ти дуже зайнятий наразі, тому. Да, це як цей, да? Якщо ти. Якщо для тебе щось виглядає як магія, ти просто не знаєш фізику. 82 рівень. Нащо мені ці рівні, я вже не розумію. Головне, що в тебе все добре, Микито, а там все наверстаємо. Башта інтуїції. Так, добре. Значить, це ми відкрили, і у нас там якісь повинно бути. Ну, я ж кажу, карту я буду відкривати вже потім. Угу. Як же Санта в димоходи потрапляє? Та-да, незрозуміло, незрозуміло. Що приносить Миколай? Ну, швидше відгадай. Дякую, Микито. Відпочивай, друже. Спокійної, мирної тобі ночі. Ага, не туди. Дякую, що завітав, дякую за побажання, звичайно. Маю надію, будемо бачити тебе частіше. Is Azais a physician and an archon? Чекай, я щось там знайшов. Зараз трошки покупаємося. А, то походу... Ні, то я буду вже потім збирати, пофіг. What have I missed? What must I do? Да, різну чепуху, да.
Чепухню. Vigastis, you're a welcome sight. The only one I've had in some time. So many sick. I'm surprised that anything can spread in a place as advanced as this. It's shocking. Nothing I have tried will cure the sick or stop the pathogen spreading. I've lost so many already. When did you first notice people were getting sick? At the start of this cycle, it began quite slowly and I didn't think much of it. But then the cases grew rapidly day by day. The more that fell sick, the faster the pathogen spread. You seem really worried. Have you ever seen a sickness like this before? No. There are many odd phenomena during this cycle. Plants dying, strange insects and Він animal типу лікар, attacks. да, я зрозумів? I worry about what this could signify. Don't worry. We'll find a way to stop the sickness. Tell me what you need. Well, there was a device being worked on by a scientist named Consus. Its intention was to rapidly heal injuries and eradicate disease. Was? His device is missing. Scientists here have tried to replicate it based on the schematics. Так а не можна ж артефакти ІСО використовувати на людях. Hasn't been tested on humans. So it may not work. That's not the biggest issue. Poseidon has outlawed the use of our technology on humans. I fear that if we don't act quickly, the pathogen will spread across Atlantis. Хорош. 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 Супер. Супер. А ну. In Athens, when the plague spread, Hippocrates thought the only option left was to burn the bodies and the sick with them. You're talking about murdering innocent people. It's mercy, Azais. Better than even more dying because we wouldn't act. No, we are not barbarians. We don't waste precious life if there is a chance it can be saved. Please find the device and bring it to me. Fine. We'll do it your way. А, тобто нам все одно дають, не дають вибір, як такий, да? Ну, звичайно. То ми підемо проти Посейдона. Це по-любому. With luck, we can save these people before my father discovers what's happened. Окей. Move. А, ми ж в місті, воно буде дуже довго, дуже довго буде скакати. Ні, не бачу. Ні, не бачу. У мене сьогодні друга новина, мені дуже сподобалась. Такий подаруночок від Святого Миколая. The device Azais wants must be inside. Чекай. А типу, інший ніхто пройти не може, да? Та цього ж Ківу знайшли мертвим. Обов'язково гляну. Обов'язково гляну. Номінація закономірність. Та да, все одно. Опа.
Опа, колос. А, бачите, в Елізіумі вони були зі списами. В царстві мертвих вони були з мечами, а тут вони з кинджалами, тобто вони були швидші. Що таке, Макс? What was in that box? Body's tingling like mad. Що сталося? Must be more of these somewhere. Ви подивіться, в чому він давнутий. I'm on fucking fire. Він же вдягнутий як цей. Як був костюм у цьому. Як його? Блін, як же ж його? У Байка. Що таке? Що погано? Що там, щось оновилося чи що? Ого, аж 4000 драхм, майже 5. Нормально так з нього впало. Що, якесь оновлення не оновилося, чи що? Спочатку качати 50 гігабайт? Ох, боже ти мій. Та зістрибни, боже. Я тут не залізу, да? Ага, я тут не залізу, окей. А, залагало. Ні, це якийсь треш, серйозно. Це щось, блін. Угу. Зевс, да. Ага. Ну, більше не буде, Макс. Так що, більше вже не буде. Це, в принципі, трошечки радує. Взяти сліток Адамантіна. Встиг в останній момент. This metal is heavy. And here's a note. Forge of Atlantis. This can be used to create weapons. Коли кузня буде зруйнована, на честь Дікаста буде побудований зал зборів, так? Все? Що приносить Миколай? Ну, ма швидше відгадай. Опа, кров. An Issue device. It's like nothing I've ever seen.
Добре. Не знаю, в мене чомусь все нормально. Типу, в мене от теж оновлювалось. Але я собі, знаєш, я собі працював, я навіть не звертав на то уваги, і воно в мене, типу, в один момент завершилося. Причому, що я вчора перебив його оновленням. Я реально його перебив. Оновлював, потім вирішив просто вийти з Epic Game Store і все. Це походу плащаниця. Це походу плащаниця. Саме ж за неї в синдикаті ми билися з Кроуфордом Старіком. До речі, Кроуфорд Старік мені один з небагатьох протагоністів, тобто точніше антагоністів, які мені подобаються. Серйозно. Він мені подобається, причому він мені подобається, наскільки він виважений, наскільки він хладнокровний. Ну, типу, бляха. В синдикаті вони постаралися. Єдине, що я ж кажу, бляха, залишилося це грьобане керування, яке мені дуже не подобається. Але сам по собі і сюжет непоганий, і те, що треба завойовувати Лондон. Єдине, що мені чомусь не зрозуміло, але потім мені Женя, до речі, пояснила, чому це саме так. Ми ж там отримуємо певні, ну, типу, коли ми збираємо там ці музичні ці шкатулки, то костюм отримує лише Іві. А Женя мені каже, що Іві завжди була, ну, true асасіном. Типу, вона оце знайти артефакти Ісу, вона це розкрити якісь там. Да, це плащаниця, походу. Ось, а Джейкоб, він ж такий, він нічого в цьому не шарить, він все не вникав, в нього є його грачі і на цьому все. I've brought the glowing cloth you've asked for. It's a nanotech matter regenerator, in fact, but you have it. I can't believe it. Now then, let's see what this thing can do. Asais, what the fuck did you do? I thought I had calibrated correctly. Oh no, what have I done? I killed this poor human. The device doesn't work and you stole it against Poseidon's laws. What do we do now? А йдемо до кінця. Ні. Бляха, не знаю. А ну кажіть, що будемо робити. Ще раз застосовуємо артефакт чи хай йде лісом? Не застосовуємо артефакт. Добре. This device is dangerous. Maybe Poseidon outlawed it for a reason. I don't think you should use it on anyone else. I was so hopeful, but you're right. This device isn't ready to be used on live subjects. All I've done is add to the Оце pain and розірвало suffering. людину, слухай. Some things can't be fixed with devices or intellect. There are problems even the issue can't solve. I suppose all I can do is return this device to the laboratory and make sure the victims are comfortable till the end. Царський нагрудник Атлантиди. Так. Додобуйте адамантін, щоб створити легендарну зброю. Окей. Так, наступне бунтарське отроддя. Окей, погнали. That's one Archon helped. I hope they're not all this intense. Ну, не туди.
This is it. Трошки помиємося. Дивіться, яка вода чиста. А рибки плавають. До речі, мені треба цей коваль, щоб переробити свої обладунки. Нове гравірування поставити. Вам, до речі, ці сніжинки не заважають? Якщо заважають, то я їх виключу. Це так просто, я подумав, що вам буде, типу, створити вам такий настрій, скажімо так. Так, тут ще багато додаткових завдань з'являється. Ну, це додаткові завдання я буду виконувати поза трансляцією, воно не, я не скажу, що воно там щось дуже цікаве. Я думав, то в грибах. Ні. То я зробив сніжинки вам. Я дікаст. Let her pass. Окей. Amphiris, if this is how you treat humans, I can see why you need so many guards. These aren't humans. They are animals. And Animals. animals should be in cages. Dead bodies of civilians outside, a tortured corpse at your feet. The only animal I see around here is you. A human did this to me while I slept. When they came to kill me, I survived. But they slaughtered my daughter like an animal. Humans don't act with logic or reason. А чого вони Good вирішили or тебе bad, вбити? they are driven by a will to survive. A trait we implanted to ensure efficiency. But that will become a kindled flame of insurrection. You led a rebellion yourself in Elysium. So I know you understand. Да, враховуючи, що в Лізі повстання почав я. I don't see an army marching on Poseidon. This one said they plan to launch an attack. Someone needs to destroy the resistance before that happens. That's not a small request. Despite what you think, all humans aren't a threat. It is the only path I see. But you are the Dicastis. Only you can choose the correct course of action. Killing people will just make the fire spread faster. Now, if we destroy their supplies and their weapons, they can't oppose the issue. Не I хочеться людей admire бити. your optimism. But I fear it would not be enough. However, it's your decision to make. Just leave it to me. I'll send a message they won't forget. Very well. You'll find the traitorous humans at an abandoned farmstead. Return to me when the I situation is abandoned my resolved. child. Так, спалити ящики повстанців. Окей. Get the fuck out of here! They That's won't a- ask any questions. А це хто такі? Тут сундуки так показуються прикольно. Типу, не так, як всюди. I am fucking fire! Молока! You want to start trouble? Молока! Так, а мені все одно треба буде їх вбивати. Навіть якщо я цього і не хочу. Упс. Так, а це люди? Це ж не люди. I can't wait to secure my first issue. Ти сам Ісу. А, вони не Ісу. You kidding? I heard she's already killed two of them. I don't know. Блін, ну я не зможу, не цього.
Типу, знищити припаси і не, щоб мене не побачили люди. Я не знаю, як його зробити так, щоб вони мене не побачили. Типу, як його зруйнувати. Так, ну добре, поки йде норм. Тільки то, ну там мене чел по-любому побачить. Так, опа. Ні, ну ми спробуємо по-тихому, звичайно, це зробити, але я не впевнений, що це в мене вийде. Ой, він відійшов. Непогано. В принципі, залишається один. Може, ще вийде і без цього, слухайте. Десь здалеку треба, коротше, пульнути стрілу і швидко в цього. Хорош. Та ти подивись. Майстер. Оце все було повстання? Оце, бляха, 10 людей? Тобто 10 людей було повстання? Чел, ти серйозно? Ricastis, I'm glad to see you return safely. I almost considered sending a regiment of my guard after you. That would have been overkill. You can never be too careful when dealing with violent humans. Come, tell me, has the resistance been quashed? I destroyed their supplies and equipment. You believed you saved lives by being merciful, but the truth is that more will die in the end. I promise you, they're no threat. You underestimate them. Yes, you've taken their means of striking now, but they would regroup and find more weapons. All you have done is delay the inevitable. Царський шолом Атлантиди. А, тобто кожен мені щось віддасть, да? А, ну правильно, це ж я ж кажу, це. Це все в нас уже було. Оце. Да, це обладунки з цього. Обладунки. Де наше завдання? У Байка був таким. Just one more Archon to go. Maybe I should just do that. Так, але в першу чергу можна от сюди піти. I'm on fucking fire! Мені більш подобається, як вони. Малака! Горять і кричать, горять і кричать. Так, чекай, ми ж можемо під'їхати. Якщо, до речі, ну, серйозно, якщо вам заважають сніжинки, скажіть, я їх приберу. Я ж кажу, я хочу просто вам створити трошечки настрій. Як мені туди потрапити?
Заважає вебка? Макс, тобі заважає моя вебка? You are joking. Am I right? Не заважає. Ні, вебку я не згоден прибирати. Я можу повернути її на місце, де вона була. Ну так а чого ти тоді? Мені чимось нагадує архітектуру в God of War. До речі. Як кулька новорічна. Да, це спеціально. Це спеціально я зробив. А тепер як кулька новорічна. Ну, Макс написав, що якщо заважає твоя вебка, ти прибереш? Маленький гвинтик. Да. Немає, не буде в наявності. Ну да, десь так. Справді хочу сказати, це досить буде таким уроком всім цим пропагандонам, які думають, що вони там заховалися в Москві, що їх ніхто не дістане. Ні, хлопці, такого не буде, хлопці і дівчата. Ви будете в небезпеці, ви тепер будете постійно озиратися назад, щоб пересвідчитись, що за вами ніхто не йде. Бо я насправді хочу, щоб реально, щоб їх почало, знаєте, щоб їх почали прибирати один за одним, і щоб вони почали там кричати чаєчкою, знаєте, такі типу. Ніфіга собі. Людей там. Гадір. Thank the stars. I was beginning to lose all hope. Atlas said you needed help. You don't understand the responsibility on my shoulders. It's my job to concoct entertainment for the masses. But I fear the crowd have grown bored of my grand spectacles. I've seen some good plays. And some bad ones. We need more than a simple play. If the audience leave my shows bored and restless, who knows what they'll start plotting? You think they'll become violent? My purpose is to keep them preoccupied so they can't be violent. If your shows have become boring, А ну-ка. you just need to get more creative. The humans are primitive. Their tastes basic. They like life's simpler joys. Blood, tragedy, romance. Хоча буде багато That sort пальм. of thing. So give the people what they want. What they want, yes. Yes. I can hear the cheers now. Ще одна арена. Legendary Dicastis Cassandra takes on Atlantis' finest warriors. You must take part in my next event. Sounds like a Pangration. I can definitely help with that. Not exactly. But I was inspired by your efforts in Elise. I know you'll do an exemplary job entertaining the crowds as you did then. If we pull this off, we'll be the talk of the city. It's worth a try. О-то-ті. Це у нас, походу, ще одна арена, да? Welcome one, welcome all to yet another miraculous show here in our beloved city. Tonight we have a very special guest. The Justice of Atlantis is
here to entertain you. Our hero's first challenge comes from the vault of Atlantis. Хорош. Almighty Dicastis overcome the power of the Atlantean god. Let's find out. All right. Be entertaining. That's what he said. А, мені треба було вбити їх стрілами? Я ж не знав. Definitely not a Pangration. Our Блін. valiant hero's next challenge fast approaches. A champion bested by none in the city. No mercy, no guilt. Will this be too much for even the Dicastis Чекай, to це не overcome? той чел, що чемпіон арени? Той був. А ну віддай мені щит. Хорош. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Він лікується? Не треба лікуватися, друзі. Ух, фіга собі. Я за цим вогнем не бачу нічого. Опа. Ай. Ну все. The champion has been bested. Almighty Dicastis is victorious and the crowd have spoken. But will she show mercy? Or will she spill the blood we want? If you don't appease the crowd, I fear what Gaidiros will do. It was an honor to fight you, Dicastis. You don't deserve to die just for losing. Our merciful Dicastis has passed judgment. But do not dismay. Our champion lives to fight another day for you, the audience. And here we are, the end of today's event. Next to face our Dicastis' judgment, Sure. the very scum that taints our city. By the gods, what is this? For the good of Atlantis, today bear witness to the guilty and condemned given one final chance at redemption. They will be honored to die at the hands of our guest. Ти що? А якого це біса? Ні, я не буду їх вбивати. Enough! I am not doing this! Fear not, friends. We will make sure justice is delivered. Well, that was an unmitigated disaster. You said fight, so I fought. The problem is that I didn't say fight. I said be as entertaining as possible. If this kind of entertainment keeps the peace, then maybe it has value. The games have failed. The humans are restless, and it's only a matter of time before they make their own entertainment. Their hunger for violence is insatiable. You just need to keep surprising them. Think like a human, not an issue. That's what I tried to do. But you showed the criminals mercy, and the crowd reacted as I expected. Killing people who can't defend themselves isn't entertainment. It's slaughter. Their sacrifice helps us keep the peace and maintain order.
Or it would have if you played along. Уж які вони What тупі are you якісь. saying, Gavirus? That my grand experiment has failed. There's nothing left to be done but start again and try for better Да, results. просто ніде не можу The arena розлиснути. must be cleared. This is madness. Хай розбираються. Так, що у нас далі? Ага, повернутися до Атланти. Мені треба покращувати мої кінжальчики. Угу. Так, прямо над ним же ж там було цей, правильно? Да. Ну, в реальному світі в мене нічого не залишилося, я маю на увазі, там все відкрито в мене вже. Всі завдання наче виконані. Тобто, по суті, залишається і в Елізіумі в мене все зроблено, і в цьому. І в царстві мертвих. Блін, серйозно? А чому одразу, коли я тут не опинився? Так, щось мені здається, раніше не було стільки охорони. Щось не так, походу. Щось не так я зробив. Це його брати? Да? Vikastis, welcome back. I'm glad you could be here to witness this momentous occasion. Why are the Archons in chains? I invited my dear siblings here for one Він хоче їх final бити і lesson зайняти in їх, leadership. типу, сам Looks правити. like an execution to me. Every experience in life should be a lesson, including death. You've been to the underworld, so I know you understand what these fools do not. You asked me to help the Archons. I did. Their problems are solved. Their problems only existed because they couldn't perform the duties their roles demanded. You're going to murder your brothers? For what? For order, for peace, for Atlantis. For Atlas, you mean? I am the rightful heir to Atlantis. I should be the Vikastis. I cannot defy Poseidon's will, but these fools don't deserve their power. I'll be a better Archon in their stead. Killing your brothers is a waste. Teach them to learn from their mistakes, and they'll do whatever you say. They can't do that if they're dead. I watched you help my brothers. You always found solutions that tried to preserve life. Some of my kind view humans as a resource to be sacrificed. If we want them to progress, we must be an example. We all look up to someone. I think they look up to you. Wise, Nikastis. I respect your decision for the moment. So what now? If you're going to one day rule the city, Cassandra, you're going to have to learn a very important lesson. That's what I get for helping you? A lecture? Just some words of advice.
Nothing in Atlantis is what it seems at face value. The city is old, and those that call it home are even older. You have helped me, Nikastis, and for that you have my thanks. Що це таке? This isn't over, Atlas. On the contrary, I'm done here. Якийсь ключ. Так. Ага, і все. Коротше, далі вже пішло, що нам потрібно виконувати додаткові завдання, тому що нам потрібно здобути оці всі. Нам потрібно здобути оце. Значить, найближче ось це завдання. Давайте будемо виконувати поступово, будемо дивитися, що ми можемо зробити. Так, це якийсь його чел. Якийсь його... Devices are incredible. I almost feel like I can hear them speaking to me. Клас. Так, да, нам сюда, походу, да? Ага. Прикольно. Це десь тут чи що? А, да, це тут. Що, давайте, може, швиденечко цигойкаємо. Ні, знаєте що, давайте все-таки ми підемо по завданнях, а це все я буду робити потім. Це хто такий? What's this? A message. Це що, це якийсь цей? Це якісь обладунки чи що? Да, зберіть комплект обладунків Дікаста. Окей. Їх носять полімархи Атлантиди. Супер. Супер. Так, хлопці, я ненадовго, може, відійду. Буквально недовго. Підемо до наступного завдання.
А що ти. А що ти грав? Що ти грав, Макс? Так, добре, значить нам потрібно буде зібрати цей. Ти нічого не докажеш. Так, наступне у нас завдання. В принципі, можна сюди добігти, да? Угу. А що це, до речі? Давайте ми збігаємо сюди, подивимось. Придумав гру? І що за гра? Ти загадав 4 і Дім якраз сказав 4? Ух ти, а це що таке? Оце. Дивіться. Щось напів лев, напів з пір'ям. Щось незрозуміло. Зараз тут по максимуму спробуємо пройти, щоб мені залишилось там буквально там відкрити карту по... Можливо, зараз ми все пройдемо. Я маю на увазі, що мені тільки залишили, знаєте, там позбирати оці откровення. Так, ну це ми все я зроблю потім. Це пробіжуся по всім цим. Мені цікаво, що тут у нас. Щось тут у нас таке. Кожен раз боюсь, що вона як шмякнеться головою об цей. Чесно, я чомусь думав, що буде Олімп і Зевс. Мені чомусь так хотілося думати. Чекай, а це... Це якась ця... А ну давайте подивимося. Взагалі так позначалися якісь монстри. Що вона залізобетонна, да. Якісь монстри позначалися так, до речі. Чи то циклопи, чи... Ну, циклоп. Медуза. Коваль. А, це може Гефест? Ну чекай, продать. Це мені не треба, не треба, не треба. Не треба. Все ми розберемо. Да, це походу Гефест. Гравірування, до речі. Значить, нам потрібно змінити гравірування. Я не тут. Ось тут. Дозволяє проходити через завісу Тартара. Воно мені не треба вже. Вже воно мені не треба. Померши ви... 2% урона переходить в здоров'я? Я буду unstoppable. Плюс 500 до урону, якщо герой покритий горючим маслом. Окей. Alright. Ні, давайте, йомай.
Ти так такий, да. Тут ще буду. Хорош. Так, і тут в мене, да? Да, і тут в мене те ж саме. А що мені інше ставити? Плюс 10% здоров'я, що мені ставити? Безсливість мені не потрібен, мені треба або воїн, або вбивця. Ну ось, можна поставити, в принципі, шкоду вбивці. Шкода вбивці. Так. Блін, я не бачу сенсу абсолютно покращувати оце все. От зброю покращувати я бачу сенс, а... Плюс 25 адреналіну. А, за вбивство в раптову атаку. Так в мене і так адреналіну. У мене на початку бою адреналіну дофіга. Можна, в принципі, кріт поставити. Давай кріт постав. Ні, золота? Ну, давай дивимось. Щось я не впевнений в цьому. А, так то при застосуванні здібності вбивці. А це тільки коли я... Ні, в мене адреналін і так поповнюється. Ось, наприклад, кріт, то да. Я кріт, в принципі... А, ось, плюс 30 до загального показника броні. Тобто в мене на 30% ще більше броня буде. Хай буде. Вогонь мене теж нормально валить. Мені воно, типу, не дуже треба. Вогник жарко, да. Так, я не бачу сенсу, до речі, покращувати, чесно. Тому що в мене скоро новий рівень, тоді вже покращимо. Окей. Так це, виходить, це все, що є, все, що це його, да? Я думав, я тут буду з кимось битися, а це просто гефест. Окей. Ой, як прикольно. Хе-хе-хе. А ну-ка. Вогник, жарко. Куди мені? Назад. А, це якийсь чувак просто в печері стоїть, да? Ні, просто він схожий на Ісу, я такий думав, може це реально цей Гефест. Біскеро. Що відбувається? Іди сюди, щоб ми не зачепили нікого. Пуф. Want to tell me what that was all about? No, I'll be fine. Because you can make this all go away. Я не знаю, ну в мене ж типу, це ж в мене плойка. Я ж не цей, не переткну його.
and А, може, типу, на компі його включити? enough. I don't like whatever it is you're doing. Forgive me, it's just that your being here confirms all the legends. You're real. To be face to face with you right now, it's... Sorry. They called you a murderer. You don't seem the type, but as the Castis, I have to be sure. They're sure I'm responsible for what happened to that poor family. They said it's like the other murders, but I couldn't live with myself, I swear. Please, please clear my name. Where were you when the family was murdered? If it happened last night like they said, I was here trying to sleep. Although lately it's been restless, filled with Reaction. strange dreams. It's always the same one, over and over. Were you alone? Well, yes. I've been so tired lately, I decided to stay in. You said something about other murders. This was the third time. I just don't understand why they blame me. I don't have the stomach to do that. I'll find out what really happened. Just point me in the direction of the attack. Just down the road, not too far from here. If I were you, I'd hide until I return. Good idea. Та наче Thank все you. норм. You Я truly оновився. are a great Dicastis. Дикастис. Ну, я, типу, не перевіряв, що я не заходив нікуди. В сам Discord зайшов, він оновився, начебто все нормально. Мені здалося, що тут цей, що зараз полетить в мене якісь світлячки. Чому все світиться? Ну, типу, якось світиться знизу вверх. Чого ви всі біжите? Куди ви всі біжите? Maybe someone around here saw what happened last night. Is this about what happened last night? Да. How do you know? It's all everyone's talking about. And if the Dicastis is here, you must be looking into it. If you saw or heard anything, I need to know. I saw it from the distance. Heard it too. Its howl will never leave my mind. You saw a wolf? Beast is more like it. If you see it, Я Цербера вбила. I'll be Алло. careful. Мене цим не налякаєш. These footprints track the blood out of the house. Whoever murdered them left this way. These aren't stab wounds. They're claw marks. А, може вона засинає, вона типу перетворюється в This вовкулаку? cloth doesn't match the mother or daughter's robes. It must have come off the murderer. The great Ligastis. What did I do? Свидетельница. I'm looking Привіт, into the attack свидетельниця. that happened nearby last night. Of course. I thought that was meant to be handled already. You mean the mob harassing that woman? I've said enough. I understand your hesitation, but I'm trying to get to the bottom of this. I'll make sure whoever or whatever did this is punished. You've already met the guilty one. Lyra, you agree with the mob. Of course I do. I'm the one who told them it was her. А, I saw her молодець. last night, bloody and in a frenzy. It was dark. How do you know it was her? I know what I saw. I should return to Lyra and let her know what I found. Так а що ти дізнала? Ти ніхіра не дізналася. Well, did you find out what happened? The evidence I found was conflicting. Tell me. Two people saw what happened. One woman heard a wolf howling, but a man said he saw you, covered in blood and leaving the family's house. He's lying! Or mistaken. Lying. It was dark, so it could have been anyone. There's more. The killing blows weren't made by a weapon. Then by what? It almost looked like claw marks. And then there was this piece of cloth. It didn't match the clothes of anyone there. That's mine! How did it get there?
Someone wants me to look like I was responsible. Tell me the truth, Dicastis. Блін, я не знаю. Ну, він її бачив. Це лоскуток її тканини. Їй сниться один і той же сон. Мені здається, вона просто чи якийсь перевертень, чи що. Так, котик, треба, щоб ти мені допоміг. Як ти думаєш? О, Макс, ти тут? Діма, ти як думаєш? Це вона їх вбила чи ні? Макс не тут. Ти перший обрав? Дивись, якого мені котика подарував цей Миколай. Вона така сквішу. Ти перший обирав? Давай перший оберем. Так я ж тобі показував, Діма, я Макс вже не бачу. Drop the act. You killed them. You're not serious. What about how they died? I don't have claws. The marks could have been made from animals that smelled the bodies and came to feed. But the howl Means nothing, except there was a wolf nearby. You were supposed to prove I was innocent. Don't you know what they do to human murderers? They send them to the arena. I won't let you take me. Need to go after Lyra before she hurts someone else. Я вже думав, що це на цьому типу кінець. This is no ordinary wolf. Я ж кажу. Malaka. Lyra. На перевертень. It was me. What am I? I've seen this before. A Minotaur, Cyclops, a Gorgon. All were humans possessed by powerful issue devices. The only way I could stop them was by killing them. But you're able to change back. Somehow you're different. I don't remember coming here. Or why? If I had to guess, that side of you knew it was caught. Maybe it thought coming out here was the only choice it had. That side of me. I've had dreams lately of being in a bright room, tied down, pain throughout my От над body. нею ставили якісь But досвіди. now, I think that all really happened. I did kill them then. I don't remember it, but it was me, wasn't it? If you knew you would harm people again, and you could never control yourself, never stop, would you? Would I what? Jump? Да, тільки вона розіб'ється. If I lost control of myself and knew I'd never get it back, I'm not sure what I'd do. I thought so. This is the only way.
If I'm to die, I want to be the one to decide when that happens. You don't need to do this. The choice was made for me. I can't go on after what I've done, and what I'd likely do again. Thank you for everything. Ну, не знаю таке. Whatever was done to her wasn't her fault. 180 тисяч досвіду. Я фігію. 180 тисяч досвіду. Так, ми можемо, в принципі, отак от пробігтися, і у нас ось тут ще є, до речі. Тут у нас є, до речі, і потім у нас буде ось тут завдання, і вон там завдання. Issue technology can and will change whoever isn't strong enough to command it. That explains your own aggression, Layla. I'm still me. I'm not as weak as you think I am. Так, єдине, що... стоп, а тут що? А тут далеко. І тут далеко. А ну-ка. Угу. Угу. Я потім прибіжу. Типу, в мене ще, до речі, там, я так розумію, якась точка огляду не проглянута. В реальному цьому світі. О, добренько. Блін, ну набагато краще, ніж в цьому царстві мертвих бігати, блін. Це лев? Це лев. Тут бігає лев. Та да, ну блін, все одно. Якось там все в попелі, все в якомусь цьому, блін. Ліберта. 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 Хочете, я вам покажу, як ляв речить. Бляха, якийсь старий прикол. Башні інтелекту. Оце так ляв речить, якщо ж. Так, є. Що за завдання? Да буде світло. Окей. Макс, ну от нащо ти? Нащо, скажи?
Скажи мені, будь ласка, на що ти це робиш? Совість в тебе є, скажи мені. Совісті в тебе немає, якщо що. А це що, не смачно? Ah, the Castis. I heard Не you helped me окол? with the solar floral regeneration project. The what? Oh, forgive me. Let me start from the beginning. I'm Neocles, an imperial botanist here in Atlantis. I'm engineering a way to aid floral regrowth. The flowers here can't just grow on their own. Так, пацани. Oh, no. You're not one of those Не followers of починайте. Minerva, are you? Slow down. Why don't you just tell me what it is you need from me? Oh, apologies, the Castis. You're new to Atlantis. Don't do and tell me I'm what getting to ahead do. of myself. Let me begin. Basically, the plants are a key resource for us here. Скиньте хтось 3 гривні, якщо вам не складно. Округліть, будь ласка, суму. Я, дивлюся на неї, мені аж боляче. In a sense, yes. А, сам I пік. have a hypothesis, a theory that Прикольно. using a natural power source Це stronger than the Макс sun любить will так promote кидати sustainable growth. ці гроші, так що там по 2 гривні залишається. There are devices that project beams of light around the Garden of Triton. Redirecting them using the reflective surfaces would stimulate floral regrowth. You want me to move your lights? Yes, and the Castis, taking care of our natural resources, would send a message to all of Atlantis. A good message, I hope. It looks like all the light beams need to hit that central structure. Як його направить? That Ah. must be the device Neocles mentioned. Reminds me of how I opened the door to Atlantis. Так. Так, ну тут все добре поки що. Хорош. That worked. First one down. Я навіть я взагалі не вмію нічого готувати. Ну, я вмію готувати отаке, знаєте, холостяцький набір. А там, щоб якісь є борщові. Та ти. Та ні, Макс, дякую. Дякую. Друзі, ви найкращі. Бачите, я відписав, що ви найкращі. Ви найкращі. Так, не туди. Все, клас. Зможемо скинути ще 1000 і почати збирати 17-ту нарешті. Ага, все, зрозумів. Ти ж сказав, що останнє віддав. Ні, насправді останнє віддавати не треба. Я маю на увазі... Типу... Залишайте, звичайно ж, собі. Так, це сюди?
won't budge. Так я знаю, я бачу, Діма, що це ти. Тобі безмежно вдячний. Тоді наступну трансляцію треба буде перерахувати 1000. Ну, що таке? Не зрозумів. А, тю. Так а все правильно тоді? Ну да. Та да, я розумію, що тобі треба. Прикольно. Таке мені подобається. Ага, бачу. Такі мені завдання, до речі, подобаються. Мені вони нагадують, знаєте, от такі нагадують типу Лару Крофт. Да, вони такі, вони прикольні. Вони далі складніші будуть? А ти типу був уже тут, да? Так, є. Ні, ти ж не пам'ятаєш, ти ж мені казав, що ти не пам'ятав інші світи. Beautiful. That should do it. I'll tell Neocles it's done. А що сталося? Doesn't seem good. What happened? Ні, не підпускати до плити, да. I moved your light beams. It seemed to be working, but then... The beams are aligned, yes, but the power isn't running. What do you think the problem is? None of this makes any sense. The light beams should expand across the gardens and present with enhanced photons. Тільки не фотони. There might be something wrong with your theory. I still don't see how this light is any better than the sun. The sun! That's it! The power source must also be displaced, rendering this light no different than the sun. No wonder you're the Болячка, biggest інтрилітер. thief. О, That's якщо я brilliant! правильно зрозумів. So the next step is... Go to the control room and make sure the power source isn't displaced. And what exactly is this source? An igneous matter Якщо я consisting of правильно material... зрозумів, то, блін, це да. It's a rock. Співчуваю. Just make sure there's a rock in the control room. Fine. I'll go see if this rock is there. Так отож, Макс, отож. Болячка інтрилітери то дуже-дуже погано. Ефес залишив в Атлантиді 3 створених з ним креслення легендарного спорядження, легендарної зброї, да. Looks like Neocles was right. There is no rock here. Hey! Stop right there!
back here! Oh, Malaka! Малака. Ой. Можна і так. Малесенький плюс. Це який? The thief must be in here somewhere. Maybe if I move some things around. Опа. What's the Dicastis doing running around here? I'm chasing down a thief. Looks like you're the one who took Neoclis's rock. My name is Melita. I'm an environmental biologist, not a thief. Neoclis has no claim to a natural power source like this. That rock must be worth a lot if you're trying to steal it. You're the Dicastis and you have no idea what the power source is? Aren't you invested in the future of our resources? It's easy. Put the rock in Neoclis's device, and we'll fix the flowers. This isn't Neoclis's first attempt at population balancing. When the flowers Чекай, were вона в overpicked Росії and the зараз bees чи started що? dying, first he attempted to artificially pollinate the flowers. When he artificially pollinated the flowers, the soil degraded. When the soil... I get the idea. But then, how would you fix the gardens? I wouldn't. Nature has been healing itself for eons. Neoclis На, needs to stop бабуся. meddling. Melita! You've always been obtuse about the project. No accountability for Така мама, civilization's типу, impact on the ecosystem. що значить не бачу і не відчуваю? Over and over again and expecting different results. When will you accept your hypothesis has failed? Failed is inaccurate terminology. I simply adjusted my theory after experiencing unintended results. Enough bickering, both of you! You're right. I wanted to destroy the power Бабуся source в and Росії, his да? project once and for all. But as the Dicastis, it should be your decision. Якщо я правильно зрозумів, Діма, то вона не... Блін, я просто не хочу нічого такого казати, бо не хочу помилитися. Блін, такі подробиці відкриваються. Якщо в тебе, як то каже, сослагательне наклонення, то скоріш за все, що я так зрозумів, мама не цей, да? Блін, я просто не хочу нічого такого казати, бо я ж кажу, я не це, я не... Ну, якщо мама жила в Україні до 94-го, то зрозуміло, що вона за нас. Вона жила весь цей час. Вона жила весь цей час, так зрозумів, в Україні, то вона по-любому... Та справа в тому, що старших людей не переконаєш. Розумієш, старших людей не переконаєш. Я маю на увазі от бабусі, дідусі і так далі. Якщо я все правильно зрозумів, Діма, то я тобі співчуваю. Я просто не хочу цього казати, бо це дуже, дуже страшно.
Да, тут інколи дорослих не переконаєш. Та хай все пропустив, коротше. Вона щось сказала, що його цей камінь щось знищує. Та ні, ну що ти кажеш, що вона не застала війну, то я так зрозумів, що мами вже нема, да? Якщо що, вибачай, якщо я щось не так сказав, бо я ж кажу, я... А, все, я зрозумів. Блін, я тобі співчуваю, Дім. Ну да, тоді да. По суті, тут її сім'я в 21-му році, да. Блін, це капець. А я думаю, що ти кажеш, що я там з батьком, і я хотів якось спитати, типу, про мати, а потім думаю, не буду лізти, типу, бо це не моя справа. Да, блін, це капець, це просто капець. По суті, да, вона розривалася між мамою, да, і чоловіком, і сином, по суті, да, ну, тому що... Та все одно, блін. Це страшне, як каже блогмайстер. Це реально, це страшне. The project Neoclis is working on is important for the future of Atlantis. Hand over the rock. Я I зрозумів. hope you know what you're doing. Thank you. This will propel Atlantis' sustainability forward by centuries. All those cynics like Melita will see the progress eventually. Just be careful. It sounds like your theory could still use some work. This is the right course of action for all of Atlantis, Dicastis. Trust me. Please, do me the honor of returning the stone to the device. Atlantis' gardens will be healed in no time. Seem to be thriving with wildlife. О, жабки. Так, і залишається в нас... Ага. А знання ІСУ можна отримати, допомагаючи жителям Атлантиди. Їх можна знайти в хранилищі. Ага. Оце мені треба буде знайти. Це зібрати, коротше. Йдемо тоді сюди, виконуємо це завдання. Я, якщо щось, навіть не розбираюся в цьому всьому. Якщо ти кажеш, що ропухи, хай будуть ропухи. Ні, ну воно, в принципі, так, гарненько. Метелики літають. У мене мала, коротше. В неї ж це, вона в мене білінгвіст, вона російську, українську, починає англійську вчити. А, жабки то щось трішки миле. То вона приносить до мене якось цю, там в неї є табличка з абеткою. І Которопуха. I hear you, Olivia. You may think
think I'm crazy, but at least I'm accountable. О, то в мене мала така, типу, вона підходить до мене і бачить там арбуз. Саме російською мовою, типу, була якась табличка і щось таке. Це що ми купували дуже-дуже давно. І вона така показує на арбуз, каже кавун. Звичайно, будуть. Я ж то розумію російську мову. Ми ж з нею спілкувалися російською до війни. Бляха, щось не сюди я пішов. Ті, хто не перейшов, ну... Ні, в мене... Справа в тому, що в неї в садочку чисто українська мова. І англійську недавно ввели, до речі. Реально англійську. Там вона в мене приходить і така, типу... Та як туди залізти? Типу, вона в мене кольори знає. Вона знає повністю алфавіт англійською мовою. Я трошки підохіряв, звісно, коли почув алфавіт англійською мовою. Ті, хто народилися після війни, та звичайно будуть. Ти що думаєш, що зараз багато нашого покоління... Всі перейшли на українську? Ні. Не всі. У мене найкращий мій друг досить не може перейти на українську мову. Я то з ним спілкуюся українською мовою, а він ні. Він тільки коли працює, спілкується українською. Так він спілкується російською. Все рівно будуть розмовляти російською мовою, звичайно, тому що, по-перше, це от покоління наших дітей, скоріш за все, вже будуть говорити українською більше, ніж російською. Але це реально повинно пройти багато часу, перш ніж це все викоріниться, розумієте? Типу, це все теж не так просто. Так от вона приходить, вона каже, типу, там написано арбуз, типу, а вона така, арбуз, вона типу, папа, дивись, кавун. Потім така, там де бабочка, вона каже, дивись, Б, метелик. Ні, так я теж, я спілкуюся українською, на роботі спілкуюся, в побуті я спілкуюся з дружиною. Звичайно, що в мене ще проскакують російські слова, звичайно, але мені зараз набагато простіше розмовляти українською мовою, ніж це було ще ось на початку повномасштабного вторгнення. Я там взагалі ще, знаєте, такий типу був. Я був впевнений, що це закінчиться за 8 днів, як це було в Грузії, а виявилось, бляха, що це розтягнулося на майже вже 2 роки. Да, бо ми не Грузія. Ну, ні, зрозуміло, що ми крутіші. Просто тоді ми ще не знали це все, розумієш? Ми тоді думали, що нас розтопчуть. А як виявилося, я там дивився, що багато в Сумах зупинили, в Сумській області зупинили ТРОшники, враховуючи навіть, що в них не було зброї. Ну, як такої особливої зброї в них не було. Showing off for me, are you? Just a little. Are you impressed? You're strangely charming for a thief. Flattering. То батько винесе на business to attend to the Castis. So, what do you want from me? I'm involved with Atlas. He's afraid of taking the relationship. Да, як виявилось, да. He says his enemies would exploit me as his weakness. Ні, то, що хлопці там роблять, це просто, я не знаю, це така шана. Знаєте, раніше, коли вітали мене з там День захисника, да, День захисника вітчизни був 23 лютого, потім оце перемістили на 14 жовтня. Потім День української армії, нас в школі вітали з Днем української армії, бо ми ж військово зобов'язані і так далі. Але зараз я навіть, в принципі, не допускаю думки, щоб мене вітали з цим святом. Ну, тому що не заслуговую на ці всі привітання, серйозно. Ну, типу, я впевнений, що багато хлопців зараз так, ну, хлопців, які в тилу, вважають точно так же, що, типу, ну, немає сенсу вітати нас,
Захист армії від мишей? В тебе є якісь ідеї? Макс, будь ласка, якщо є в тебе якась ідея, куди скинути гроші, без питань. Котів треба тонна. Якщо є якийсь збір, який за це відповідає, без питань. Я ж відкритий до цього всього. Я взагалі думав Стерненку, типу, на дрони скинути. Але якщо є якась більш нагальніша проблема, то, будь ласка, я ж... You seem very passionate about Atlantean politics. Atlas doesn't approach the human and Isu conflict with compassion for humanity. I believe I can bring that compassion. Не порти свою мову і мою. Ні, не бачив. Someone so ready to kill his own brothers hardly strikes me as husband material. Atlas is like any Isu, aloof and unchanging. That's why we make a good team. I bring out his У мене сьогодні більше humanity. підвисає камера, ніж зазвичай вебка. Давай. It'd be nice to have another ally in Atlantis. What's your plan? At the adamant metalon, they harvest a metal used to create devices just like your spear. My spear is the strongest metal ever forged. Could this be used to forge other weapons? Well, adamant ingots could, but what I need is raw adamant. I know the one who can forge it Да, for me. я не бачив. Atlas can't suspect what I'm up to, so make sure you're not seen. He doesn't know about this? I'll tell him the truth when the time is Боже, right. який кошмар. Please, hurry back. Офігеть. Та да, там же ж печиво, там ще. І там же ж, бачите, там продукти, які швидко не псуються, і звичайно, що вони будуть там. Офігеть. О, в мене такий бушлат є, до речі. Ну, це стара форма, це не нова. Прям в бушлаті. Ой-йо. Чел відмахується, бляха. Бляха, це просто жесть. Якщо є, я ж кажу, якщо... На мишей полювали? Щоб добути адамантинову руду, треба один з перших ступенів. Я зрозумів. Ми не зможемо виконати це завдання. Так, ну що, друзі, я думаю, без питань, якщо є якісь якщо є якісь збори на це все, типу, якихось котів туди закинуть або ще щось, я ж тільки за. Змішаю, я бачу, Макс, я бачу. Да, я думаю, що ми на сьогодні будемо завершувати, бо, в принципі, завдання в мене позакінчувались, мені все одно треба бігати, відкривати оці точки, типу, щоб, бачите, мені, щоб добути адамантинову руду, мені треба перший ступінь знань. Збираємо на котів. Наступне в нас буде, якщо я встигну, наступне буде Одіссей. Якщо я повідкриваю всю карту, там, можливо, просто я не знаю, завтра, я не знаю, чи завтра буде трансляція. Подивимось, бо цей... Завтра, думаю, може, чи відпочити, чи що? Відео халфи? А там воно довго? Бо я просто не пам'ятаю, ну то почекай. Скільки воно там займає? 2 хвилини зараз тоді, зараз включу. Ось, тому подивимось. Що буде наступне. Скоріше за все, що я спробую встигнути. В п'ятницю то я планую покатати в Євротрак з дружиною. Без хлопців.
Ні, завтра ще четвер. Діма, завтра четвер, якщо я ж кажу, якщо я встигну повідкривати це все. Ну, сьогодні вже навряд чи я буду щось робити. Сьогодні, напевно, що піду спати. Ось, але якщо я встигну там завтра, може після роботи, або завтра в обід ще, може сяду там годинку-півтори, може побігаю. Вже четвер. Ну да. Вже сьогодні. Ось, але в п'ятницю. Я не знаю, я ЄТС то обіцяв, але я, можливо, буду її катати з дружиною. Ну, блін, ти сам бачиш, що коли я це починаю катати з цими племінниками, як ти кажеш, то, бляха, це просто такий галдеж починається. Ось, то... Ні, прикольно, коли вони в Discord не залазять. То подивимось. Може, да, може сьогодні Супермаму будемо дивитися з Женькою. Подивимось. В суботу в мене друзі будуть, приходять до мене. Тому, бляха, ну цей кіт це просто. Цей кіт це... Я взагалі не думав, що я щось отримаю на Миколайчика, а ось моя дружина. Ну, типу, що я не вважаю взагалі, що я вже щось там повинен отримувати від Миколайчика. Ось, тому цей кіт це, звісно, one love. Що ж, друзі, я думаю, що все. Окей, Дім, окей. Like a boss. Що ж, друзі, дякую за те, що були зі мною, за те, що провели зі мною цей вечір. Всім тоді спокійної, мирної ночі. Україна, звичайно, переможе. І до наступної зустрічі. А, ні, почекай. Відео, да. Що, я вже попрощався. Давай, зараз я тоді вимкну. Як мені так вимкнути його? Щоб воно нічого. А, ось так. Да. Так, значить, захоплення. Давай ми ось так зробимо ось це. Де там мій цей телеграмчик? Так. Ігрові. Угу. Так, іде який звук? Іде. Іде звук. Що мені? Захоплення не те. Не зрозумів. Це захоплення конкретного вікна. Ні, а мені... Ну. Зберегти. А, ось. Так, ну в мене тут квадратний екран, тому... Все, видно, да? Да. Час прокидатись, пане Фрімен. Час прокидатись. Правильна людина у неправильному місці здатна перевернути всесвіт. А коли це ти встиг сісти? Вітаю вас. Вітаю у Сіті 17. Тобто це нейронка? І озвучила нейронка? Громадянине, слідуйте за мною. Офігеть, слухай. Це точно якась помилка. Я отримав такий же купон на переміщення, як і всі інші. Схоже на озвучку метро, до речі. Так, Барні, чого тобі? У мене тут дуже важливий експеримент. Цей простий факт має безліч далекосяжних наслідків. Він вимагає радикального переосмислення наших генетичних потреб. Він також вимагає планування та передбачення, а це не збігається з нашими нейронними установками. І звідси. Що, хочеш отримати штраф?
Я ж казала, що ми наступні. Сподіваюсь, ти помиляєшся. Я також помітив декілька питань, які лишилися ніж Біжи на дах, не марнуй часу. Вони вже близько. Та ти що? До уваги мешканців. Відмова від співпраці з цивільною вартою призведе до примусового переміщення у непридатний для Ой-ой. вживання простір. Бачу, ви не фанат пустопорожніх розмов. Мушу сказати, Гордон, ти прибув дуже вчасно. Алікс щойно завершила роботу над нашим оновленим телепортом. Докторе, цей прорив не моя заслуга. Нонсенс. Твої таланти перевершують твою вроду. Ну, не факт, що він взагалі працює. А хто це в нас? Ще одна душа шукає спасіння. Я за тобою приглядатиму, але на більше не сподівайся. Офігеть. Слухай. Трохи скарімчику. Ні, слухай, це капець. Серйозно. Блін, ну... Перше погано те, що це нейронка так, ну, тут і плюс, і мінус. Плюс того, що реально нейронка круто це все зробила. Мінус, що нейронка круто це все зробила. Мінус для живих акторів дубляжу, плюс для того, що це стане набагато дешевше. Реально стане набагато дешевше робити дубляж. Його ще трошки підкоригувати, але в принципі вже не просто якийсь машинний переклад, да, і машинний озвучка машина, а реально там навіть є якісь, ну, типу, емоції в голосі. Да, нейронка знищить. Та взагалі нейронка багато чого знищить, я хочу сказати. Реально, нейронка багато чого знищить. Не тільки актори дубляжу. Звичайно, що актори дубляжу будуть проти цього всього, і я все це прекрасно розумію, що вони будуть проти, і в будь-якому випадку... Це якось треба, не знаю, мені здається, треба якось регулювати. Ні, вони, якщо... Просто справа в тому, що зараз платити акторам дубляжу це набагато, скажімо так, набагато дорожче, ніж дати це все зробити нейронці, це зрозуміло. Будемо сподіватися на те, що вони знайдуть якийсь вихід з ситуації, типу вони знайдуть якось це все регулювати, що можливо там якісь маленькі проекти там робити нейронкою, да, щоб не залучати там, або можливо, знаєте, там, якщо не закладено в бюджет. Да, мінус стрім, хлопці. Мінус стрім. Це мені вже ОБС-ка каже, що пора. Пора, як то кажуть. Ось, я включив поки свою цю вебку. Що ж, друзі. Ні, це зрозуміло. Це зрозуміло, що він може брати участь в декількох проєктів одночасно. Але це досить... Ну, подивимося, як це буде, як це повпливає на майбутнє, в принципі, дубляжу і на майбутнє на ігрове майбутнє. Да, друзі, все. Дякую всім, що були зі мною в цей вечір. Всім спокійної, мирної ночі. Україна, звичайно, переможе. До наступної зустрічі.